Чорно-білі спогади нас розділяють, але моя любов не має кольору. Гурт «Регіна», що розпочав новий успішний виток кар'єри після цьогорічного пісенного конкурсу «Євробачення», презентував свій новий відеокліп на пісню «Б'єжидок Семлад». У роботі використані фрагменти заколісних зйомок під час візиту музикантів до Москви та раритетні кадри повоєнних радянських кінохронік. Також вже незабаром на теле- та радіопросторах багатьох країн з'явиться спільна пісня музикантів з ісландською співачкою Йоханною, яка посіла другу сходинку на Євробаченні. Для дуету також обрали пісню «Б'єжидок Семлад», але в англійському перекладі. Якщо все буде добре, якщо будемо задоволені і ми, і Йоханна нашим дуетом, випустимо ще й кліп на цю пісню. Це, на нашу думку, універсальна пісня, так само, як і «Бистра вода». Поки ж триває промоція останнього альбому Регіни під назвою «Время є». Взимку відбудеться кілька концертів у Європі. Обіцяють музиканти відвідати з виступами Україну та Росію.